Житель Максимівки Олександр показує представникам громадської організації «10 квітня» пошкоджений будинок свого товариша Володимира, в якому нині живе. Його ж оселя, говорить, була зруйнована внаслідок російських обстрілів у 2022-му. Приїхали сюди, то це вигрібаємо, розгрібаємо. Тут же ж страшне, що було. Кришу попідремонтував, бо там вже з тої сторони шифер, отсюди черепиця. Вікна позабивали поки. Сподівається, що представники 10 квітня йому з товаришем допоможуть відновити будинок. Ті, в свою чергу, проводять заміри та фіксують пошкодження. Висновок робить головний інженер. В цьому будинку несучі конструкції добрі. Замінимо вікна, які розбиті всі осколками, побиті. Двері вхідні поставимо, підіш'ємо стелі плитами USB, а також покрівлю замінимо. Такі обстеження проводять в селах Максимівка, Киселівка та Партизанське, що на Миколаївщині, з червня 2023-го. Тобто основне при обстеженні ми дивимося на несучі конструкції. Після оцінки приймаємо рішення по об'єму допомоги, який наш фонд, наша організація може оказати. Одна з умов – наявність відповідних документів. Необхідні документи, щоб попасти в програму по відновленню житла громадської організації «10 квітня» – це в першу чергу паспорт власника домогосподарства і ідентифікаційний код, а також документи на будинок, право власності, технічний паспорт. А ось будинок Стефанії в Киселівці вже перевіряли. Там нині працюють підрядники. Працюю на цьому об'єкті з 7 утра. І з 7 утра ми поставили 7 вікон і вже закінчуємо роботу. Залишилось поставити відливи. В будинку сина Василини нині живе сусід, що влітку 2022-го втратив свою оселю. Каже, ініціювала, аби цей будинок теж обстежили і частково відновили, щоб чоловік не замерз взимку. Ми вже йому цю хату даримо, щоб він жив тут, бо куди він дінеться, він нікуди не хоче йти відсюди. Бо вже син сказав, сюди не вернеться. Однак цей будинок дрібному та середньому ремонту, який забезпечує організація, не підлягає, каже Олександр Тараско. І стіни вже з тріщинами, покрівлі практично зовсім немає, балки всі лопнуті. Встигли практично всі домогосподарства, ми оглянули. Під наш ремонт попадає близько 120 домогосподарств, на які вже виписані дефектні акти. Та підрядник вже почав працювати. Допомагають відновлювати села й інші організації, говорить місцевий староста Іван Волько. Однак, каже, необхідно більше комунікації. От 10 квітня зайшло, і кому воно обіцяло накрити дахи, мені це не повідомляють. Але ж в цьому процесі я, наприклад, видаю шифер від воєнної адміністрації. Тобто чоловік може отримати і від воєнної адміністрації, а далі йому ще привезе 10 квітня. Тут положується накладка така. Відтак, хтось може недоотримати, а хтось отримати зайве, каже Волько. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.